Моє вітання 19-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студію Олекса Кіпкали. Далі поговоримо про таке. Цього року кінця світу не буде. В Єрусалимі відбулось велике чудо. Зійшов благодатний вогонь. Збройний діалог на Дніпровській набережній під час розмови з охороною ресторану. Злочинці обстріляли приміщення та втекли. Не пити і не купатись, лише милуватись. На Майдані Незалежності запустили водограї і видали суворі рекомендації. Сьогодні у Велику Суботу в Єрусалимі у храмі Гробу Господнього зійшов благодатний вогонь. На найдавніший символ нерукотворного світла Воскресіння Христового чекали сотні тисяч прочан, 9 тисяч з яких усередині храму. Сходження вогню відбулося близько 14:30 за київським часом. Його швидко передавали тим, хто перебував всередині, після чого роздали паломникам біля храму. Тепер сотні делегацій доправляють у свої країни вогонь до початку нічного богослужіння. Однією із перших в Україні благодатний вогонь зустрічає наша Аліна Матвійчук. Вона зараз у Борисполі. Привіт, Аліно. Чи приземлився вже борт зі священним полум'ям? І хто ще поруч з тобою очікує на делегацію ПЦУ? Вітаю, Олексо. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Що ж, борт ще не приземлився. Як нам відомо, ймовірно, летить саме два борти з Тель-Авіву, з благодатним вогнем. Адже маємо інформацію, що привезуть сьогодні до Києва у Бориспіль вогонь, як і українська православна церква Московського патріархату, так і українська православна церква. Тож, двоє рейсів, вони, як маємо інформацію, позаду мене на табло повідомляють, що ці два рейси, вони затримуються, один затримується більш ніж на 2 години, і будемо зустрічати його за цю інформацію вже після 21-ї години. Інший же, за інформацією, має прибути о 19:50. Як це буде, будемо дивитися, що ж тут... Можемо сказати, що досить так невелика кількість преси, ну так до 10 камер, але очікувалося більше люду, також прийшли і люди, віряни, які хочуть перехопити цей вогонь також з перших рук із Єрусалиму і також прийшли сюди сьогодні з лампадками, аби забрати частинку благодатного вогню до себе додому. Тож ця інформація, це поки що все, що маємо на цю хвилину. Далі будемо зустрічати тут благодатний вогонь і розказуватимемо вам все в прямому ефірі. І наскільки це вийде, бо не знаємо, наскільки ще може затриматися борт з вогнем. Тож, Олексо, дякую, тобі слово. Дякую тобі, Аліно. Ну, вам не хочу побажати нескучного очікування, але недовго чекати, щоб швидше прилетіли літаки, привезли благодатний вогонь вже на територію України. Ми ще йдемо далі. Хоча Великдень настане лише опівночі, у столиці вже святять пасхальні наїдки. Сьогодні великодні кошики святять ті, хто з якихось причин не зможе цього зробити у великодню ніч або завтра з самого ранку. Майже в усіх київських храмах почали освячувати паски, крашанки і писанки одразу ж по обіді. Люди за традицією цілими родинами зі святковими кошиками вишиковуються біля храмів, аби священник їх рясно окропив святою водою. Це свято – це завжди родинне свято і відчуття як нового народження, як початку чогось. І, ну, не знаю, це асоціація найбільше з родиною, сімейне тепло. Освячення – це ми чинимо для тих, хто важко працює, хто на роботу йде, хто не може прийти на святкове богослужіння вночі. Ось. І Церква Христова дарує цю радість вірним своїм, щоб дійсно надихнути їх і дарувати це святковий настрій, святковий запал. Ось. І хочемо побажати всім своїм вірним Церкві Христової, всім українцям і гостям миру, злагоди, любові і Божого благословення. Тепер до війни з Росією. На передовій від початку доби відбулось 5 обстрілів позиції об'єднаних сил. За повідомленням штабу, російські окупанти вели вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ворожий вогонь фіксували біля Новоселівки 2, Красногорівки, Широкиного, Лебединського та Луганського. Втрат серед українських військових не було.
Столична поліція затримала зловмисників, які напередодні обстріляли ресторан на Печерську. Інцидент стався вночі на набережному шосе. Між невідомими та охороною закладу виник словесний конфлікт, після чого зловмисники дістали зброю та почали стріляти по фасаду будівлі. Обійшлося без постраждалих. Після інциденту стрілки утекли на двох автомобілях, а утім після оперативно-розшукових дій правопорушників знайшли. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. У ході проведення обшуків по місцю мешкання фігурантів було виявлено та вилучено вогнепальну зброю, а саме пістолет, рушницю та пістолет-кулемет, а також набої у кількості приблизно 100 штук. Слідчим відділом Печерського управління поліції за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а також за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. На даний час слідчі дії тривають. Державне підприємство «Документ» майже на тиждень призупинили видачу біометричних паспортів. З технічних причин усі центри «Паспортний сервіс» не оформлятимуть та не видаватимуть закордонні паспорти, ID-картки, а також посвідки на тимчасове та постійне проживання. Орієнтовно до 8 ранку 2 травня. Про відновлення роботи підприємства додатково повідомлять на офіційному сайті ДП «Документ». Водночас оформлення довідок про несудимість, страхування та апостилювання – проводитимуть у штатному режимі. Центри комунального сервісу оприлюднили графік роботи у період великодніх та травневих свят. Вихідними будуть 29 і 30 квітня та 1 і 9 травня. 8 та 11 травня районні сервісні центри працюватимуть з 8 до 19, а точки крокової доступності з 9 до 17. У всі інші дні сервісні центри ЦКС працюватимуть за звичайним графіком. Після зимової перерви відновили свою роботу фонтани у центрі столиці. На Майдані Незалежності запустили водяну кулю, каскадний і засновників Києва. Це з боку стели, а на іншому боці Майдану запрацювали світло-музичні водограї. Працюватимуть вони з 12-ї години щодня, окрім понеділка. Початок вечірнього музичного шоу залежатиме від світлового дня. Близько 8-9 години вечора фонтани починатимуть співати. Понеділок – санітарний день, прочищатимуть обладнання, будуть міняти та знезаражувати воду, дезінфікують альгіцидом, аби вона не цвіла, тож пити не радять. Попереджають також кияни гостей міста, що купатися у фонтанах небезпечно. Не мандрувати в чаші фонтану, тому що можна зашкодити своєму здоров'ю. Тому що граніт мокрий – це доволі слизька субстанція. Також можна просто зачепитися за обладнання, яке розташоване в чаші фонтану. Форсунки, кабелі, електропроводки. Сьогодні у Києві з'явилася меморіальна дошка на честь видатної оперної співачки Євгенії Мірошниченко. Її встановили на фасаді будинку на вулиці Терещенківська, 5, де, власне, вона і мешкала. Євгенія Мірошниченко – народна артистка, лауреатка Шевченківської премії, герой України, входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. В останні роки життя оперна діва докладала багато зусиль для створення малої опери на базі Лук'янівського народного будинку, де могли б ставити рідко виконувані класичні твори. У 2004 році рішенням міста було засновано Київську малу оперу, хоча до втілення мрії свого життя співачка не дожила. Характер у Евгении Семеновны был мега такая шаровая молния. Она была все, во всех ипостасях очень заядлая. Она очень была таким же преданным своему делу педагогом. Это надо было видеть, как она гоняла девочек своих и как она их опекала. Этот дом вот в этом доме, он всех ее учениц знал. Они были как у себя дома. Она была непревзойденная, она была неповторимая. У нее был уникальный голос, который ей подарила природа, и она полностью этот голос посвятила служению, пению.
Із нагоди Великодня транспорт цієї ночі у столиці працюватиме на годину довше. Останній поїзд метро рушатиме з центральних станцій міста близько 1:45. Як повідомили у метрополітені, година додається до звичайного часу роботи кожної станції, що написані на вході та платформах. Крім того, також на годину подовжить роботу наземного транспорту, який ходить біля метро і фунікулера. А завтра транспорт почне їздити на годину раніше. Крім того, з 5 до 10 ранку ще й частіше. У місті на Великдень обіцяють збільшити кількість тролейбусів, автобусів та трамваїв біля храмів, залежно від кількості пасажирів. 1500 правоохоронців слідкуватимуть за порядком у столиці на Великодні свята. Поруч з церквами будуть чергувати посилення наряди поліції, групи швидкого реагування та автопатрулі. Також у поліції зазначають, що готові оперативно реагувати на повідомлення про мінування. Для цього спеціально були створені додаткові групи спеціалістів вибухотехнічної служби. Вже сьогодні вранці поліція отримала дзвінок, що нібито замінований Володимирський собор. Теплим слідом правоохоронці затримали 35-річного псевдомінера. Як з'ясувалося, чоловік вже неодноразово притягувався до відповідальності за аналогічні злочини. У теперішній час працюють слідчі, збирається доказова база. Його затримано вже в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Також порушено кримінальне провадження за статтею 259 частиною 2 повідомлення про неправдиве повідомлення про замінування. Мер Києва Віталій Кличко до Великодня підготував відеоролик зі своїм привітанням. Зйомки проходили на відреконструйованих торік сходах із пейзажної алеї на Поділ. Прикрасити до свята квітучу локацію міському голові допомагали містяни. Я бажаю вам миру, добра і світлих думок. Не треба зневіри. Ми все подолаємо. Христос воскрес! Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 21:00, а зараз Роман Сагай з новинами спорту, тож не перемикайте. Добрий вечір усім, хто цікавиться новинами спорту на телеканалі «Київ». В українській прем'єр-лізі сьогодні стартував 26-й тур. Розпочинали його дві пари команд, що борються за право залишитися в еліті українського клубного футболу. Чорноморець вдома поступився в Осклі 1-2, а закривало ігровий день протистояння Олімпіка і Карпат, в якому перемогу здобули футболісти з Донецька. Український півзахисник Вестгема Андрій Ярмоленко почав працювати з м'ячем. Про це повідомив сам футболіст у своєму інстаграмі. Нагадаємо, українець отримав травму ахіла 20 жовтня 2018 року, після чого йому зробили операцію. Поблизу Києва відбулася міжнародна конференція зі спортивного маркетингу. Вона зібрала зірок світового спорту, спортивних менеджерів, керівників великих компаній та брендів, які разом аналізували досвід використання спорту як ефективної комунікаційної платформи. Як залучити спонсорів у спорт? Як зробити зі спортсменів не просто чемпіонів, але й справжніх впізнаваних зірок? Як правильно популяризувати окремі види спорту, щоб вони ставали популярними серед якомога більшого кола вболівальників? Адже не секрет, що в Україні поки що цей напрямок використовує далеко не всі свої можливості. Тоді як у світі популярність зірок спорту слугує серйозним інструментом, зокрема і залучення дітей до здорового способу життя. Самым лучшим продвижением спорта, самой лучшей рекламой спорта являются чемпионы, которым подражают и мальчишки, и девчонки, чтобы стать такими же. Приходят в секции и занимаются. Это алгоритм такой действий, который приводит, на самом деле, он зацикливается, начиная от детских секций, от физкультуры детских секций, заканчивая спортом высших достижений. И имеется энергию, если такие звезды загораются, звезды, как Александр Усик, как Сергей Бубка, как Андрей Шевченко. Спорт действительно меняет качество жизни, и люди, которые тренируются, у них вырабатываются гормоны эндорфины, они рады и счастливы, они стрессоустойчивы, у них нет повода жаловаться на жизнь. Поэтому, когда человек это осознает, вот я вам рассказала уже столько мотивации, что, наверное, стоит одеть кроссовки, пойти попробовать хотя бы заняться спортом и получить свою дозу эндорфинов и удовольствия. Ось такі новини на цю годину. Залишайтеся на телеканалі «Київ».